Всім привіт, мене звуть Роман, і я радий вітати вас на черговому спікерфесті. Насправді, спікерфест – це доволі унікальний проєкт, який дозволяє нам обмінюватися досвідом, спілкуватися, черпати натхнення у виступах спікерів, отримувати якусь корисну інформацію, втілювати її в життя. Тому трошки дивно, насправді, бути цього разу по іншу сторону барикад на сцені, тому що в залі набагато простіше. В залі можна відсидіти до кінця, порцію інформації отримати і піти додому. Але я би хотів поговорити про те, чому я тут. Можна включити? Чому я тут і чому мені це цікаво? Останнім часом я побував на кількох семінарах, на кількох конференціях і слухав багато доповідей успішних людей або крутих спеціалістів, які розповідали про свої історії успіху. Як саме їм вдалося досягти успіху, як вони досягли того, що вони мають. Більшість з них упускає таку важливу складову успіху, як невдача. І саме про це я би хотів сьогодні поговорити, максимально розкрити тему правильного, неправильного вибору успіхів чи невдач. Тому що саме це є вирішальним в тому, чого ми досягаємо. Коротко про мене. Мені 26 років, і я Донець-програміст. Сьогодні я дуже радий працювати в надзвичайно крутій команді нашої компанії. Leadline IT – це аутсорсингова IT-компанія, яка дозволяє підприємствам автоматизовувати свій бізнес. Тобто ми допомагаємо бізнесу автоматизовувати свої бізнес-процеси. Сьогодні Leadline – це 15 спеціалістів у двох відділах, це понад 100 клієнтів у 10 областях України, а також за її межами. Особисто для мене це традиція святкувати Новий рік в офісі, це спільні поїздки в гори, на концерти, це настільні ігри, а і також просто море позитиву, який ми отримуємо кожен день. Але так було не завжди. І історія Leadline почалася 2,5 роки тому. Почалася вона з ідеї підняти вимоги, підняти рівень вимог до сервісу в IT-сфері в Чернівцях. Тому що в більших містах підхід до клієнта кардинально інший. Там за клієнта борються. Цього в Чернівцях не було, і саме це ми хотіли запровадити тут. Ми хотіли, щоб вимоги клієнтів до сервісу були надзвичайно високими, щоб конкуренція була високою на цьому ринку, і це спонукало нас розвиватися. Все почалося з того, що 2,5 роки тому у нас було всього двоє. Це був я і мій друг, який, як не дивно, досі вірить в Leadline. У нас навіть була суперечка, було парі з приводу одного клієнта. Суть парі полягала в тому, що через рік ми цього клієнта будемо обслуговувати. Хоча жодних передумов для того не було. Протягом року ми не відправляли йому жодних комерційних пропозицій, жодним чином не працювали над тим, щоб цього клієнта отримати. І ось незадовго, менш ніж за місяць до кінця цього терміну, цей клієнт сам звертається до нас із проханням про співпрацю. Тиждень тому я саме забрав свій приз, в цьому парі я забрав пляшку віскі. Тому я дуже щасливий з цього приводу. І, власне, незадовго після того, як ми почали працювати в цьому напрямку, в цій сфері, ми об'єдналися з моїм нинішнім партнером, це Віталій Павлюк. Він є керівником іншого нашого відділу, який займається системним адмініструванням. Тобто, ми вирішили, що те, чим ми займаємося, наша сфера впровадження 1С, автоматизація обліку і підтримка саме заліза, вони перегукуються між собою і взаємодоповнюються. Тому ми вважали, що наша компанія унікальна, і ми найкращі на ринку, у нас, в принципі, не може бути конкурентів. Через рік ми стаємо монополістами в Чернівцях, через 2 роки по Західній Україні, і через 5 працюємо по всій Європі. Ну, ми були трошки наївними, і першим сюрпризом для нас стало те, що на залучення нового клієнта, на вивчення його інфраструктури, на вивчення його потреб у нас йде близько місяця. Тому ми опинилися перед вибором. Або вивчати клієнта поверхово, виконувати якусь роботу і швидко розвиватися, або більше уваги приділяти клієнту і розвиватися повільно. Тоді ми зробили вибір на користь другого варіанту, про що я досі не шкодую. Другим сюрпризом стало те, що кількість клієнтів зростає, а кількість спеціалістів, які готові виконувати роботу і виконувати завдання, які ставлять клієнти, залишається сталою.
Тоді ми стикнулися також з цією ситуацією, що ніхто не хоче працювати в невеличкій, маловідомій компанії, у якої може бути майбутнє, може не бути майбутнє. А ще менше з кандидатів мають хоча б якесь уявлення про 1С чи досвід роботи з нею. Тому нам довелося витрачати ще свій час на те, щоб навчати наших спеціалістів, навчати членів нашої команди, приділяти достатньо уваги їхньому професійному росту. Це наша команда. Приділяти достатньо уваги їхньому професійному росту. Отже, кількість задач у нас тільки збільшувалася, тому що часу ставало все менше. Зараз ми розуміємо, що це безупинний процес, і чим більше нас є як команди, тим більше нам потрібно клієнтів для того, щоб ми існували. І ми просто прийняли це як факт і рухаємося далі. Ще цікавий момент, трошки більше року тому у нас виникли певні фінансові труднощі, і довелося якось швидко цю ситуацію виправляти, вирішувати, для того, щоб цю кризу пережити. Саме тоді, через LinkedIn, мені прийшло чергове запрошення на роботу у Львові. Я напівжартома погодився, але назвав свої умови, це доволі висока зарплата в доларах. Як не дивно, вони прийняли мою пропозицію і призначили співбесіду, яку я трошки пізніше успішно пройшов. І ось я опинився перед вибором. Або переїхати знову в інше місто, тому що я вже працював в іншому місті, або переїхати знову в інше місто, працювати на двох роботах і мало уваги приділяти своїй компанії, або залишитися на місці і невідомо, що буде завтра. Тоді я обрав переїзд. Я переїхав і наступні 4 місяці працював на два фронти. Тобто вдень я працював на роботі, ввечері я допомагав своїй команді вирішувати якісь проблеми. Це було дуже складно, і моральне та фізичне навантаження дали про себе знати. Мені довелося звідти звільнитися, і 31 грудня я повернувся в Чернівці, повернувся до своєї команди. Я вважаю, що це було правильне рішення за останні кілька років, найбільш правильне. Тому що в принципі, наслідки мого переїзду, наслідки того, що я не був тут, вони досі дають про себе знати. За подальші кілька місяців ми втратили двох ключових клієнтів, і ще декілька впроваджень в інших містах у нас розтягнулося більше, ніж на рік, через те, що ми не могли правильно оцінити свої можливості. Тому я вважаю, в принципі, що той досвід, хоча він і явно негативний, він також несе якийсь позитив. Тому що ми навчилися, це дало нам змогу перегрупувати сили, це дало нам змогу проаналізувати свої помилки і зробити так, щоб ми більше до цього питання не поверталися, щоб ми їх виправили і вдосконалились. Окрім того, я отримав досвід роботи в IT-компанії зі штатом понад 1000 працівників, які, я вважаю, що ми змогли впровадити в себе. Нещодавно з'явилася також ідея відправити нашим клієнтам до Нового року коробки з печивом з нашим логотипом і якимись побажаннями. Тому треба було придумати якусь коротку фразу, яка би уособлювала нас і наше відношення до клієнтів. Так народилося наше гасло, яке ви бачите на розвиткових матеріалах. Це «Щиро радіємо вашому успіху». І це насправді так. Я вважаю, що ми будемо рухатися саме в цьому напрямку і будемо робити все для того, щоб цей стан продовжувався. Трошки про вибір. Мабуть, кожен з нас думав про те, як зробити правильний вибір, яка інформація для цього потрібна, що взагалі допомагає нам робити правильний вибір. Моя думка з цього приводу – це те, що вибір не буває об'єктивно правильним чи неправильним. Це тільки наша суб'єктивна оцінка. І все, що ми робимо, насправді має тільки один результат. Ми можемо або навчитися чомусь і рухатися далі, вдосконалюватися, або зупинитися на тому ж рівні, що є. І, в принципі, навіть якщо ми вибір не робимо ніякий, то це теж вибір, якщо ми боїмося прийняти якесь рішення. Для того, щоб цю проблему трошки візуалізувати, можете уявити наступну ситуацію. Ви рухаєтеся в автомобілі по заміському шосе. На зупинці ви зустрічаєте групу з 3 осіб. Це ваш друг, який врятував вам раніше життя, якому конче треба потрапити в місто. Це старенька бабуся, у якої серцевий напад, який треба терміново в лікарню. І це дівчина, в яку ви закохалися з першого погляду. І вам потрібно вибрати, кого з них ви можете взяти, тому що взяти ви можете свою тільки одну людину.
Насправді ця проблема, ця дилема була запропонована при прийомі на роботу в одній великій компанії. Серед 200 претендентів правильне і геніальне рішення дав тільки один. Він віддав би ключі своєму другу і попросив би його відвести літню жінку в лікарню, сам би залишився з дівчиною. В такі моменти, ну, геніальна відповідь. В такі моменти, коли ви вагаєтесь, коли ви не знаєте, яке рішення прийняти, ви можете скористатися доволі непоганим способом, який називається квадрат Декарта. Квадрат ділите умовно на 4 області. В першій області пишете ті речі, що буде, якщо це відбудеться, те, над чим ви думаєте зараз. Друга – це що буде, якщо це не відбудеться. Чого не буде, якщо це не відбудеться, і чого не буде, якщо це відбудеться. В процесі того, як ви почнете заповнювати цей квадрат, ви зрозумієте, що для вас є важливим особисто і яке рішення вам потрібно прийняти. Ваші ідеї не працюють, поки не працюєте ви. Тому на сам кінець хотілося би побажати кожному: мрійте, реалізовуйте свої мрії, не зупиняйтесь на досягнутому, розвивайтесь і пробуйте. Завжди пробуйте, тому що навіть невдачі спонукають вас рухатися вперед. І завжди важливо те, що ви робите після того, як ви впали, як ви зазнали невдачі. Тому що насправді ви – це єдина людина, з якою ви проживете все життя. І набагато приємніше жити з людиною, яку ви поважаєте за те, що вам вдалося, ніж сварити за те, чого вам не вдалося. Дякую за увагу.